Від металургії і будівництва до історичної реконструкції, від хімії до розплавлення каміння. Лише одна ніч. Ніч науки зібрала в Національному гірничому університеті усі вищі області, молодих вчених КБ «Південне» та Інституту гастроентерології Національної медакадемії України. Ідея заходу виникла 2 місяці тому. Одразу кинулись втілювати. Перші 30 днів збирали заявки, останні оцінювали на яскравість і зрозумілість дослідів. Був майстер-клас бойових мистецтв. Сьогодні був конкурс з визначення мінеральної води за її смаком. Сьогодні був конкурс від маркетологів сучасного маркетингу. Сьогодні було багато експериментів від хіміків. Ми нарахували 21 експеримент. Був майстер-клас «Контрабанда стоп». Ця труба береться, розрізається, повністю заповнюється кокаїном і зварюється. Виявляється або за допомогою ваги, яка перебільшує зазначену, або за допомогою перемагнування сканером, або в інший спосіб, наприклад, нервує капітан судна. Як можна переміщувати валютні цінності, помістити всередину, і митники з першого погляду не помітять, що це насамперед може бути контрабанда. Також є такі... Або валюта. Хоча гроші українці і ховають, заощадити не вдається. Як зменшити витрати на бензин? Вчені і тут знайшли відповідь. Електроавтомобілі в настояще время не можуть повністю удовлетворити спрос потребителей Украины. Решением является промежуточный вариант. Это когда автомобиль с двигателем внутреннего сгорания оборудуется дополнительным электроприводом. Получается бюджетный, гибридный, полноприводной автомобиль, который может позволить себе среднестатистический украинец. Хочешь їдь на бензині, хочешь на електриці, а хочешь на ліфті. Комплексной замены ліфтових подъемников старого поколения на подъемники нового поколения с тяговыми органами, так называемыми резинотросовыми канатами. Что это дает конечному потребителю? Во-первых, в 4-5 раз увеличивается долговечность эксплуатации лифтового подъемника, уменьшает эксплуатационные расходы нас, как жителей многоэтажек, 3-4 раза. Якщо тиражно втілити дану технологію в багатоповерхівках Дніпра, вийде не набагато дорожче за повну заміну обладнання. Але підйомна система, зокрема троси, найдійніші та міцніші. Перевірено у Криворізькій шахті. Розробники кажуть, красти таке обладнання не має сенсу. Метал майже відсутній, а дрібні деталі заключені в гуму. Однак держава не йде на зустріч. Було написано письмо в Міністерство розвитку, в Кабмін. В этом году мы написали письмо на имя Лысенко и Филатова. К сожалению, мы не получили даже ответа на эти письма, хотя, в общем-то, по закону, вроде как 30 дней, они должны были нам отписаться. Дорослі відносини заплутані, а от для дітей мова науки простіша. Розуміють у порівнянні. Ми бачили різні експерименти, як робити, знаете, дыхание, что ли. Папа на сайте нашел и сказал, что тут очень интересно будет, разные опыты. Химия. Кем хотите стать, когда вырастете? Художником. А я баскетболисткой. А чем же наука вас тогда привлекает? Потому что там есть химия. Логіка разюча. Але ніч науки все ж зацікавила, тож основне завдання заходу виконане. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.